вітаю. Інформаційний підсумок п'ятниці у програмі «Очі». Ховайте обігрівачі, теплу в домівках бути. У Новому Роздолі та Новояворівську таки стартував опалювальний сезон. Нагадаємо, спізнилися приватники більш ніж на місяць. Наразі у Новояворівську теплоносій з температурою 45 градусів за Цельсієм вже подали в мережу другого мікрорайону. Поступово прогріваються приміщення шкіл, дитсадочків та медзакладів. До вівторка обіцяють, що тепло буде у всіх місцевих оселях. На день пізніше почали насолоджуватися затишком і мешканці Нового Роздолу. Ті пориви, які були критичні в Новому Роздолі, зокрема, зліквідовано. Тобто поточні прориви, які відбуваються, зараз відбувається процес їхнього ремонту, але вже теплоносії в системі, тобто зараз він нагрівається в силу технічних причин, тобто день-два часу тепло вже піде всюди. Нагадаю, загроза зриву опалювального сезону в Новояворівську та Новому Роздолі виникла через судові тяганини та чималу заборгованість компанії-постачальника перед «Нафтогазом». Нині ж управління двома ТЕЦ передали дочірній компанії НАК «Нафтогаз». Зустрічайте героїв. У Самборі вітали бійців 703-го окремого полку, які повернулися з зони бойових дій у постійне місце дислокації. Шість важких місяців на передовій дались львівським захисникам нелегко. Нині ж героїв зустрічали вдома. Військових нагородили почесними грамотами, вітали віршами та патріотичними піснями. І борітеся, поборете будь-які змови. Цього разу ротація була півроку. Ми виконували завдання з інженерного забезпечення. Це понтонно-мостова переправа через річку Сіверський Донець. От. Переправа засовувалася для того, щоб війська першого ешелону могли найкоротшою дорогою добратися до своїх позицій. Опісля вітання колона військовиків пройшлася маршем центральною вулицею Самбора. Замість фельдшерського пункту у селі Брюховичі Перемишлянського району відкрили першу на Львівщині амбулаторію групової практики з житлом для лікаря. Ще рік тому пацієнти були вимушені проїжджати зайві 10 кілометрів, щоб отримати лікарську допомогу, а фельдшери – працювати у кімнаті без опалення. Нові умови разом з медиками оцінювала й наша Юлія Малинка. На урочисте відкриття першої амбулаторії зібралась громада села Брюховичі. Люди захопливо розглядають ремонт та устаткування. А медичний персонал радіє, що нарешті зможе працювати в комфортних умовах. На створення цього пункту знадобилися рік та 8 мільйонів гривень. За ці кошти облаштували кабінет стоматолога, гінеколога, педіатра та терапевта. Закупили комп'ютери та необхідні лікарські засоби. Як ще рік тому працювалося у кімнаті без опалення, розповідає єдиний фельдшер села Брюховичі Марія Шпат. Дві кімнатки, двоє нас працювало, я і молодша медсестра. Обслуговували ми, ін'єкції робили, де було виконували назначення лікарі, які приходили з Перемишляни. Тепер медикам не доведеться їздити на виклики сусіднього міста, адже в Брюховичах будуть свої лікарі. Допомагатимуть вони 4 тисячам мешканців із 11 сіл. Не менш важливо, що довести пацієнта в невідкладному стані теж буде на чому. Адже відтепер в амбулаторії є і свій автомобіль. Було закуплено автомобілі, це Renault Duster, повнопривідні, що дає можливість в любе місце заїхати на населеного пункту Львівщини, бо не всюди в нас є дороги, а ті автомобілі дадуть можливість доїхати до кожного громадянина, який потребує буде подальшого лікування. Змінам радіють і мешканці селища. Та нічого не було, було йден тапчан, столик і все. А тут? А тут що є? Все є, все обладнані, все. Зубний вже працює, все. Є два рази на тиждень, все, і люди є, все. Тож вже з наступної п'ятниці в амбулаторії медики надаватимуть допомогу пацієнтам. Брюховичі – перше та не єдине село, де місцеві тішитимуться реформі ще цього року. Сьогодні відкривається, власне, перша амбулаторія, тому така в нас радісна новина. І сподіваємося, що до кінця року ми відкриємо ще 20 амбулаторій. Оксана Павлишин, Юлія Малинка, Олег Гонтарчук. Програма «Очі». А традиційні новини із соцмереж для нас розповість Віталій Ковелам. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Ти що, на карнавал зібрався? Та чому на карнавал? Я просто у тренді. В тренді кого? Каті Осадчої? В Каті одного японського дизайнера, дивись.
Японський дизайнер моделює капелюшки для котиків з їх власної вовни, зчісує шерсть з килимків, де вигрівались кошенята, і якимось дивним чином створює головні убори – від шолому пілота до перук вікторіанської епохи. Здається, коти зовсім не проти такого фотоексперименту і навіть вживаються в образ. Особливий день з особливими людьми. Вчителька, яка працює в одній із спецшкіл Кентукі, запросила на святкування свого весілля увесь клас вихованців із синдромом Дауна. Дівчатка у пишних сукнях та віночках на голові несли на церемонії квіти і подавали обручки, а також танцювали з нареченою, а хлопців навіть ловили підв'язки. Замість в'язаних светрів – яскраво-кислотні костюми, а всю пенсію – на коктейлі. У центрі Києва влаштували гучну вечірку для тих, кому за 60. Життєлюби забули про болячки і мерщі на танцпол відриватися під ретро-хіти. Дивлячись на цих запальних бабусь у дивообразах і дідусів з бомбезними навушниками на шиї, на лавочці біля під'їзду точно довго не всидиш. Так, я завершу, можна на карнавал. До кого? До цих бабусь і дідусів? Та навряд чи вони мене зрозуміють. На дискотеку. Та, на дискотеці, ну точно зрозуміють. Дякую тобі, а ми продовжуємо. Міжнародний аеропорт Львів. Тут починається знайомство туристів з нашим містом. Звідси стартує шлях мандрівників до Європи та Азії. Львівське летовище – третє в Україні за кількістю пасажирів та найбільший регіональний аеропорт держави. Кількість тих, хто обирає рейси саме зі Львова, зростає з шаленою швидкістю. Ось вже сьогодні на трап тут зійшов 2-мільйонний пасажир. Ще 2015-го на летовищі через ці небесні ворота у світ пройшло 500 тисяч пасажирів. З того часу щороку кількість мандрівників, які надають перевагу Львівському аеропорту, зростає на більш ніж 40%. Адже обирати наступну точку на карті для подорожі є з чого. Майже 50 напрямків у різні країни світу. Італію. Шарм. В Канаду. В Торонто. Утім, сьогодні особлива увага до літака, що прибув з німецького Дортмунда, адже на його борту 2-мільйонний пасажир, а точніше аж троє. Це молода сім'я з 4-місячним сином Соломоном. Їх вітає директорка летовища і через VIP-вхід веде до зали. Там на них чекають неймовірні подарунки. Дуже гарно, що двійка, 2 мільйони, пара фактично, а до 3-го мільйона нас доведе оцей хлопець, як кажуть, Соломон. Подорож в Об'єднані Арабські Емірати, квіти та пам'ятні сувеніри. Пара, яка просто прилетіла до друзів на весілля, тепер і сама отримала справжнє свято. І радіє, що саме у Львівському аеропорту. Спочатку нічого не зрозуміла. Минут 5, що за 2 мільйони, що за 2 мільйони. Ну, нам зразу швидко все понравилось. Аеропорт Львов нам вже давним-давно знайомий. Я пам'ятаю сюди, що 16-17 лет летать уже в Закарпатті, друзі, теж. Львов – це такий центральний аеропорт з Германії, куди можна прилетіти, і потім в Україну, в будь-яку точку, в принципі, легко і швидко добратися. Легко звідси добиратися й до європейських міст. Адже щороку з міжнародним аеропортом Львів співпрацю налагоджують нові авіакомпанії. За минулі 3 роки, наприклад, рейси відкрили такі відомі лоукостери, як Візаєр та Ранаєр. А цього року долучився й український лоукостер Skyup, який відкрив одразу рейси за 6 напрямками. Наразі подорожувати зі Львова можна літаками понад 20 авіаперевізників. Була частота там 5 рейсів Стамбула в тиждень, зараз стало 2 рази в день. Варшава була 1-2 в день, тепер ми маємо 3-4 Варшави в день на лоті. Секрет успіху в тому, що ми дуже гарні умови для авіакомпанії надали їм максимальні знижки. А ще осучаснили термінал та створили просту, зрозумілу інфраструктуру аеропорту. Відтак летовище – ще одна візитівка Львова. Львівський міжнародний аеропорт є одним з таких зразкових державних підприємств. Я думаю, що це справді є гордість Львівщини, і такі інфраструктурні об'єкти грають дуже важливу роль. Я добре проінформований про діяльність самого підприємства і знаю, що воно є прибутковим, сплачує дивіденди. Це летовище може приймати і гостей на зимову олімпіаду, яку ми хочемо приймати у Львові, і на рік культури. Я дуже вірю в майбутнє цього летовища, я дуже вірю в майбутнє Львова. Плани ж на майбутнє захмарні. Ще за 2 роки планують вітати уже 3-мільйонного пасажира. Ще збільшувати кількість рейсів у різні напрямки світу. Діана Буткевич, Антон Лакіза, програма «Очі». Солодка, ніби яблуко, і терпка, як сухе вино. Сезон хурми у розпалі. Яскраві ягоди усюди – на ринках, полицях супермаркетів і навіть у меню провідних ресторанів. Як вибирати хурму, аби та не була надто терпкою? В чому її користь, а кому її їсти – не варто. Та чи можна приготувати з тропічної повноцінну страву? Орес Дрималовський знає.
Продавці на львівських ринках запевняють в один голос – хурму треба пробувати на дотик. Якщо м'яка, тоді й солодка. Щоб хурма була солодка, її вибрати треба в першу чергу по м'якості. Тобто, якщо м'ягенька, бачите, я так легенько дотикаюсь пальчиком, бачите, шкірочка вона сама по собі згинається, вона буде солодка. Тверді плоди натомість будуть терпкими. Хурма повинна мати насичений колір, каже Алік Дадашов. Це значить, що вона достатньо облюбована сонцем, а відтак доспіла. Чоловік з Азербайджану, батьківщини цього зимового фрукта, дає куштувати. Зовсім не терпка. Не терпка зовсім. Хурма і корольок – сорти одного й того ж фрукта, як і шарон. Та ціни різняться. 40 гривень хурма і корольок – 65. Корольок привезли з Іспанії, тож він і дорожчий. Є корольок, він твердий, іспанський. Він ріжеться як яблуко, солодкий, а це хурма азербайджанська. Вона м'ягенька і така більш соплива. І м'яка, але дуже-дуже теж солодка. І покупців не бракує. Хурму розбирають, як гарячі пиріжки. Кажуть, дуже корисна. Знаю, що вона смачна, і знаю, що вона корисна. Вона корисна, багато вітамінів є. Кажуть, допомагає від раку добре. Знаємо, що хурма дуже добре для серця. Так що ми тому і купляємо. Людям із залізодефіцитною анемією теж варто їсти хурму. У її складі, окрім заліза, чимало марганцю, йоду і пектину. А ще фрукт укріпляє судини, так кажуть медики. Дуже багато вітаміну С. Надзвичайно багато. Здавалося б, що в лимонах, в яблуках, але ні, насправді дуже багато його в хурмі. Окрім того, цей корисний фрукт містить також вітамін А. Ми знаємо, що це профілактика онкозахворювань. Дітям до 3 років достатньо маленького кусочка, але очищеного від шкірки. Зловживати хурмою не варто й дорослим. У ній чимало таніну, а він може створювати безуари, так звані камені у шлунку. Якщо ми будемо вживати нестиглою, то у нас просто незасвоєні частинки будуть утворюватись такий, по суті, камінь з волокон, який може нам потім згодом нашкодити, який називається фідобезуар. От, і небезпека в тому, що хурма, по-перше, потрібно не зловживати, по-друге, вибирати її супер свіжу і їсти в сезон. Хурма у вересні зашвидко, у лютому – запізно. На це теж треба зважати. Сезонні ягоди пригледіли і львівські ресторації, додають до десертів. Проте шеф-кухар Юрко Кошик інтригує – солодко не буде. Це буде повністю запечена хурма, але не на солодкий манер, а навпаки, як закуска. Хурму спершу запікаємо для того, аби підкреслити її терпкий присмак. Потім розрізаємо і на сковорідку. Поливаємо гранатовим сиропом, викладаємо на тарілку, додаємо морську сіль, а потім додаємо сир з козиного молока. Кухар каже, таке поєднання ідеальне. Пряності страви додає ароматний фенхель. Вуаля! Готово! Така закуска у ресторані обійдеться у 120 гривень. І чудово смакуватиме, наприклад, із м'ясом. Сезонні продукти повинні бути родзинкою ресторану, каже кухар. Коли ми виносимо і презентуємо, не знаю, салат з якимось м'ясом, кажемо, а ваш салат ми поклали там свіжу хурму, тоді люди ще більш здивовані і задоволені то, що ми не кладемо, не знаю, там банальний помідор черрі, там і якусь там огірок і перець, а використовуємо ті продукти, які є тут і вже, і вони сезонні. Поласувати хурмою можна ще до середини січня, тож не зволікайте. Марина Пітеля, Кора Здрималовський, Олег Гонтарчук, Павло Замрій. Програма «Очі». На сьогодні це все, і випуск новин традиційно завершуємо милою статистикою. Цього тижня у Львові народилося 118 хлопчиків та 112 дівчаток. А для 10 сімей цей тиждень став двічі щасливішим. У них двійні. Я з вами прощаюся, приємних вам вихідних.